Meow. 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 Доллар у меня это? 26. Ох ты, как здесь красиво! У, а почем ваша черника? Черника? Сэ, я Фили! Добрый день! Народня! Ты Марфа! Так, я Марфа! А можете сказати, що мене чекає в майбутньому? Так. Я бачу довгу дорогу. Я бачу високі старовинні замки. Я бачу великий міг золота. Ура, я їду на Чеху, я їду на Чеху! Оксана, коротше, вона залетіла, в неї тато СБУшник, треба робити свадьбу. 40 тисяч гривень. Тато, що з тобою? Бачу довгу дорогу, старовинні замки. Це преподавателі у жду. Ну що, Светка, ідеш ти на перездачу? Ну, Тодор Георгійович, може якось порішаємо? Светка, мені вже 72 роки. Вибач, ну там нема з ким рішати.